З нагоди відзначення 201-ї річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка у Державному архіві Рівненської області відкрита для огляду виставка архівних документів, які стосуються життя та творчості великого письменника. Виставка складається з двох розділів. Перший розділ виставки представлений копіями документів, які були надіслані нам з центральних історичних архівів міста Києва і розповідають про життя і вшанування пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Що стосується другого стенду, тут представлені документи, саме які зберігаються в Державному архіві Рівненської області. Серед документів, що експонуються, наявні й оригінали, які мають велике значення для науково-дослідної діяльності, адже розповідають нам про відзначення шевченківських днів на Рівненщині в роки Другої світової війни. Для прикладу, газети «Волинь», що датується 1942 роком, та «Червоний прапор» 1944. На стенді представлена газета «Волинь», яка виходила в окупаційний період і розповідала про те, що це оригінал газети, і вона свідчила про те, що і в окупаційний період українство, громадськість Рівного, Рівненської, сучасної Рівненської області намагалися відзначити свято Шевченківські дні. Ця газета «Червоний прапор», це газета видана практично невдовзі після звільнення Рівна від окупації. І вона датується 13 березня 1944 року, і також вона присвячена пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Організатори переконані, що виставка архівних документів допоможе детальніше ознайомитися із біографією видатного українця, а також глибше пізнати історію рідного краю, пов'язану з іменем великого кобзаря. Олександр Піддубний, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.